Тетяна Володимирівна, слухайте, як завжди, у вас дуже цікавий випадок клінічний. Чому? Ну, я б сказала, що це ложний гострий коронар, хибний гострий коронарний синдром. І ми знаємо з вами, що міокардіт дуже часто дає такі випадки. Але я вже розкрила. Да, ви вже розкрили. Я вже все розкрила, всю інтригу розкрила, вибачте мене. Добре, але дуже цікаво. І давайте поїхали, давайте подивимося, що нас чекає. Марина Миколаївна, я трошечки хотіла все-таки з попереднім першим нашим етюдом все-таки якусь провести паралель. Тому що у нас в першому етюді в нашому була жінка 52 роки, і в другому етюді жінка 52 роки. Але, правда, ви вже розкрили весь секрет, який діагноз у нашої жінки в другому етюді. Значить, що стосується, знову-таки, жінка в цьому, дана наша пацієнтка, вона з давлячим, стискаючим болем звернулась до нас. І цей біль все-таки був пов'язаний з фізичним навантаженням. Якщо ви згадаєте перший наш етюд, це була жінка, знову-таки стискаючи, давлячи біль, але цей біль був постійний. Вона каже, що він був незалежно від того, чи ходить, чи вона лежить, чи вона щось робить. Тобто він був у спокою і він все-таки був пов'язаний з фізичним навантаженням. І ви бачите, у нашої жінки, коли вона звернулася, тиск вже складав 200 на 100. По електрокардіограмі є зміни, що стосується другому, третьому стандартному відведенні, і є зміни В5, В6. Тобто це нижня діафрагмальна і бокова стінка. Таким чином, із анамнезу хвороби, що стосується нашої жінки, в даному випадку це зв'язок є з ГРВІ. У першому нашому етюді у жінки не було зв'язку з температурою. Хоча, коли зараз прикладі, коли наша пацієнтка була госпіталізована, вона про цю температуру, вона дуже якось так, знаєте, вскользь і якось, щось у мене, каже, було таке, один раз там піднялося, потім воно все-таки спустилось і все. І після цього вона щось там поприймала, почала лікуватися самостійно, температура знизилась, біль пройшов, а перше вона дійсно відчула біль в серці, який був на висоті температури. Потім згодом десь, ви бачите, 8-10 днів пройшло, вона йде, це жінка військова, вона йде на свою медичну комісію, яку їй треба було пройти планово. І дивіться, коли робиться, розробили ЕКГ, і ті зміни на ЕКГ, які я вам вже сказала, тобто відбулися те негативні в другому, третьому АВФ, В5 і В5,6. Але фракція викиду 52%. Так, і її бачить, тобто її знову такі грамотність. Гострий інфаркт міокарда з фракції викиду 52%. Ну таке, так. А цікаве те, що ви бачите, перші зміни, значить, дійсно відбулися через місяць, тобто захворіла вона 8.02, підвищення температури, на комісію звернулася 16.02, були вже зміни, але вони так подивилися, да, в тебе, каже, є зміни і є якісь проблеми з серцем. І вже 7-го почали її там розкручувати, і вже 7 березня, ви бачите, вже зміни, треть на електрокардіограмі, те негативні, третє АВФ, і все, тобто В5, В6 стало все абсолютно нормально, але фракція викиду знову-таки зберігалась 52%. І гіпокінези вже тільки були по задній стінці. Тобто зміни які вони самостійно почали проходити. Да. І все-таки вирішили в зв'язку з тим, що це військове, все-таки незрозумілі зміни, тому 7.03 вона була госпіталізована до стаціонару. Із анамнезу життя ви бачите, що гіпертонічна хвороба 10 років. Що стосується об'єктивно, було все абсолютно нормально, крім тиску, і кисень був абсолютно нормальний, і якась невелика пастозність нижніх кінцівок.
І таким чином при госпіталізації діагноз ІХС гострий нонку без ку інфаркт міокарда в ділянці задньої стінки лівого шлуночка. Атеросклероз аорти та кінцевих артерій, гіпертонічна хвороба і фракція викиду 52, СН1, збережена фракція викиду стадія Б. Що стосується лабораторної діагностики, для чого я все-таки привела тут багато цих аналізів, тому що, перше, начебто все добре, але якщо ви звернете увагу на на ліпідограму, ви бачите про те, що Але ковіда нема. Ковіда нема. Да, не, нема. Да. Холестерин, ви бачите, 8,5. Тригліцериди, ліпопротеїди високої, ліпопротеїди, ви бачите, низької щільності, дуже велика цифра, майже в 6 разів вищої норми, і індекс атерогенності. Тобто, для чого я це показую? Був біль, були зміни на електрокардіограмі, був холестерин загальний високі цифри, тобто дійсно згідно всіх рекомендацій. А можна я ще додам, вибачте, я хочу звернути вашу увагу, що все ж таки про BMP був нормальний. Так, про BMP це кажуть, що серцевої недостатності в неї не було. Ніяким. І, але все ж таки це реактивний протеїн, трошки був 4,29, але норма яка? До 5. До 5. Тобто все-таки якийсь запальний процес це був. Але, не... але якщо провести знову-таки паралель між тими болями, змінами на електрокардіограмі, NT-proBNP начебто норма, але це реактивна начебто верхня границя норми. Тобто якісь зміни все-таки відбуваються. І згідно рекомендацій Європейської асоціації, ми все-таки повинні, якщо є зміни, ми все-таки повинні вести як або перенесений інфаркт міокарда, поки ми не... Або міокардит. Або міокардит. Дозвольте, я можна от якраз про BMP. Ми зробили про BMP в Сінева. Так. І ось що ми маємо в Сінева, ми маємо якраз пакет серцевої недостатність діагностика, да? І код 1745. І дуже важливо якраз робити не тільки про BMP, а ще калій, креатинин і натрій. Ми з вами розуміємо, що дуже важливо креатинин розрахувати, тому що при серцевій недостатності може бути також і креатинин підвищений, швидкість клубочкової фільтрації знижується. Ось, ну, будемо сподіватися, коли ми робили, що все ж таки, ну, думали, що буде серцева недостатність, незважаючи, що фракція викиду підвищена. Але ми бачимо з вами, що 102 піліграм на мілілітр, і тому наші пацієнтки немає серцевої недостатності. І якраз оцей пакет 1745, код послуги, а пакет 241 – серцева недостатність, яку ми зробили у нашої пацієнтки в Синєво, ми бачимо, доказує нам того, що не тільки фракція викиду 52, але і немає по BMP, також немає серцевої недостатності. І це вже поставило таку собі трошки. А чому? Так. А чому при гострому інфаркті міокарда, достатньо обширному, нема серцевої недостатності? Да, і тому наші пацієнтці було запропоновано, ну, зробили ЕКГ при поступленні. Я єдине хочу повернутися до лабораторної діагностики, бо, можливо, були б питання, а де тропонін? Ну, по-перше, захворіла вона місяць тому від початку, да, тобто вже смисл робити сенсу не було. Сенсу не було. Не було. Да, тому ми вже і не робили. Але ЕКГ, ви бачите, зміни при поступленні, при госпіталізації, те негативні зберігали. Я вона 75 ватт викрутила. Да, викрутила вона 75 ватт, тобто проба дуже сумнівна. Відбулися якісь зміни, там депресія сегмента СТ на 1,5 міліметра. І згідно всіх рекомендацій ми повинні все-таки її відправити на коронарографію, що ми і зробили. І ви бачите, що результат ангіографічно видимих гемодинамічно значимих стенотичних атеросклеротичних уражень коронарних артерій не виявлено. В динаміці зробили, робили ЕКГ, значить, знову-таки робили, тобто зміни, що стосуються задньої стінки, вони все-таки зберігались. І, згідно рекомендацій, ми повинні знову-таки зробити ехо. І по ехо ви бачите, що змін особливо немає, тобто і КДО, і КСО, вони залишалися в межах норми,
А мішлуночкова перетинка задня в межах норми, фракція викиду 62%, ліве передсердя, тобто знову-таки зберігалось в межах норми, було порушення діастолічної функції і зробили стрейн. І стрейн, ви бачите, весь стрейн і радіальний, і циркулярний нормальний, повздовжній трошечки знижений. Тому, згідно всіх рекомендацій, якщо атеросклерозу нема, повздовжній стрейн знижений, тобто є сегментарна якісь зміни в нашому міокарді, ми повинні нашу пацієнтку відправити на МРТ. І таким чином наша пацієнтка, ми коли відправили на МРТ, ви бачите, що ми отримали результат. Ознаки вогнищевого міокарду і зберігається активний запальний процес, не дивлячись на те, що місяць пройшов від моменту, коли з'явилися перші скарги. І таким чином при виписці діагноз, який ми отримали, гострий міокардит неуточненої етіології середнього ступеня важкості, гіпертонічна хвороба 1-2, тут можна все-таки, треба було провести додаткове обстеження, в зв'язку з тим, що гіпертонічна хвороба в анамнезі, тиск піднімається до 200, але це було на фоні і температури, і того… Так може все ж таки другий ступінь, третій ступінь, якщо 200? Ну, це було однократно. Все-таки, я би все-таки два, мабуть, залишила. Да. Угу. Да. І ризик 3. Рідка шлуночкова і надшлуночкова, та, яка була на холтері, була виявлена. Інтактні коронарні судини і СН1 зі збереженою фракцією викиду. Фракція викиду 62 і гіперхолестеринемія. І таким чином, повертаючись… Ні, подождіть, давайте рекомендації. Ви пам'ятаєте ж рекомендації, які вийшли, зараз у нас є книжечка Асоціація кардіологів України. Так. І що там написано? Мені дуже здивувало. Я, знаєте, спеціально відкрила, думаю, чим же її лікувати? А я, що ж їй призначати? Якщо потрібно бета-блокатори, якщо порушення ритму, якщо потрібно, ну лікуйте інгібіторами АПФ, якщо потрібно… Але, вибачте, метаболічна терапія. Да, метаболічна терапія. Якщо це хворий з ізольованим вогнищевим міокардитом, і все. І це рекомендації. Да. А міжнародних рекомендацій європейських немає. Тому є українські рекомендації для таких, ну, легкий перебіг. Так, це легкий перебіг. І тому, ну, давайте, право вашого вибору. Так, і тому дійсно це вибір. І L-карнітин, основна складова частина препарату карденат, і регулює, ми вже знаємо, неодноразово обговорювали, що L-карнітин, карденат впливає на утворення енергії в м'язах, це те, що потрібно для того, щоб наш міокард відбувалося скорочення і відновила сегментарна скоротливість. Карденат покращує стан хворих і позитивно впливає на динаміку ЕКГ та підвищення скоротливої здатності міокарда лівого шлуночка. Також L-карнітин впливає на серцеву недостатність, таким чином він покращує, зменшує, скажімо так, розвиток серцевої недостатності і покращує скоротливу здатність. І карденат – це вдале поєднання в одному препараті коферментних складових з високою біологічною активністю, що включає необхідність попередньої біотрансформації у клітинах печінки та лікувальними властивостями незмінних амінокислот, що сприяють двобічному потенціюванню їх терапевтичних ефектів. Так, добре. L-карнітин, а L-аргінін? А нам потрібен L-аргінін, який механізм ангіопротектору та вазодилаторного ефекту. І так,
Стимуляція синтезу оксиду азоту. Елергін є субстратом для НО-синтетази фермента, яка каталізує синтез оксиду азоту в ендотеліоцитах і впливає якраз на ендотелій. Зменшення адгезії лейкоцитів, тромбоцитів к ендотелію, зменшення агрегації тромбоцитів, інгібування синтезу ендотеліальна 1, який є потужним вазоконстриктором та стимулятором проліферації та міграції клітин судинної стінки. Ну і антиоксидантна дія. Крім того, елергінін-пероз впливає на агрегацію тромбоцитів, це доказова база. Ну і вазодилатація НО проникає з ендотелія до клітин, стінок сосудів, зменшує вазоконстрикцію, розширяє судини і припиняє процес тромбоутворення. І є препарат валаргін 3000 міліграм розтворити в речовині вода і усунення ендотеліальної дисфункції. Дуже важливе для нашого хворого. Лікування. Давайте. Таким чином, як ви сказали, згідно наших українських рекомендацій, бісопролол доза невелика, в зв'язку з тим, що частота серцевих скорочень була невелика, тому починаємо з 1,25 і в залежності від того, яка буде частота, який буде тиск, ну або будемо залишати те, що є, або будемо збільшувати. Вальсакор в зв'язку з тим, що тиск, артеріальний тиск у нашої пацієнтки піднімається, ми залишаємо метаболічну, ми призначаємо і залишаємо метаболічну терапію карденат по одній капсулі 3 рази на день після їжі 1 місяць. І валаргін 3000 одна таблетка розчинити в склянці води. Але ви знаєте, в мене є така, якщо артеріальна гіпертензія з тахікардією, от у нас є такі хвори, да? Якщо, то є якраз, мені дуже подобається Бовіос фірма, да? І що є? Ну, зрозуміло, що дотримання дієти, фізична активність, бета-блокаторів, якщо потрібно, зрозуміло, діуретичні препарати, заспокійливі препарати, але є кратепровінкардіо. Що це таке? Це якраз склад. Одна капсула на добу, але екстракт плодів глоду 300 мг, екстракт виноградних кісточок 50 мг і екстракт листя гінка білоба. Ну, кому б я призначала? Я б призначала молодим людям, да, в яких ну, раптово вдруг трошки почало підніматися, не, ну, як ми раніше казали, сьогодні ми не кажемо нейрорегуляторна дистонія, але раніше ми ставили такий діагноз. І якраз можна було б якраз призначати цей препарат. Чому? Ну, тому що ми бачимо екстракт плодів глоду 300 мг. Позитивний нотропний ефект пригнічує АФПФ, да? І у дозі 600 мг на добу знижує артеріальний тиск і ЧСС на 10 одиниць. А в дозах 160 на 900 до 900 мг на добу покращує коронарний кровообіг. Ну далі, а далі екстракт кісточок винограду, да? 50 мг. І ми розуміємо з вами, значно знизив систолічний артеріальний тиск і частоту серцевих скорочень. Ну і далі екстракт гінка білоба 50 мг. І ми розуміємо з вами, що метаболізм і метаболічна синергія дають глибоке розуміння основного механізму застосування флавоноїдів гінка білоба при лікуванні серцево-судинних захворювань. Ну і таким чином, якраз одна капсула на добу є, якщо для таких хворих в начальній стадії молодих людей, якраз можна застосовувати. Тетяна Володимирівна, давайте подякуємо нашим слухачам.